Правоохоронці викрили шахраїв, які виманювали гроші, представляючись високопосадовцями. У червні цього року в месенджери волинським підприємцям та волонтерам почали надходити повідомлення нібито від обласної військової адміністрації із проханням надати кошти на потреби армії. Як повідомили у поліції Волині, шахраї навіть надсилали офіційний лист, а потім телефонували із невідомого номера, представляючись головою обласної адміністрації чи його заступником. Узгоджували деталі, обґрунтовували ті чи інші потреби. Такі факти викликали підозру у представників бізнесу, спростували інформацію і в обласній адміністрації. Встановленням осіб зловмисників одразу зайнялася волинська поліція. Відомості кримінального характеру зареєстрували до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проаналізувавши масивний обсяг інформації щодо вчинення подібних шахрайств, поліцейським вдалося встановити, що дзвінки надходять від мешканців Дніпропетровської області. 18 липня на території цієї області працівники управління карного розшуку ГУНП та Луцького РУП провели санкціоновані обшуки. Під час обшуків вилучено мобільні телефони, банківські картки, флешки та інші речові докази. Є й докази, які свідчать, що шахраї виманювали гроші від громадян, представляючись очільниками адміністрацій інших областей. Проводиться комплекс подальших слідчих дій та заходів для встановлення всього кола осіб, причетних до шахрайств.